Також додала велику дзеркальну шафу, тому що нашим двом героям потрібно достатньо багато місця для зберігання своїх речей. Обійтись у вітальні без величезної шафи просто неможливо, навіть якщо прізвище наших героїв не Плюшкіни. В Олега та Аліси назбиралося багато особистих речей, і їх треба кудись впорядковано складати. Наприклад, у зручний та місткий гардероб від компанії «Віпмайстер». Від підлоги до стелі самі лише полички, а також 2 секції з функціональною системою мікроліфт для одягу на вішаках. Розсувна система із 4 дзеркальними фасадами та квітковим орнаментом перетворюють таку зону зберігання речей на справжній арт-об'єкт у стилі арт-деко.